Чемпіонат міста в цьому році проходить в такому форматі, як закритий. Тобто ми хочемо виявити, які саме в місті є в нас кількість як дзюдоїстів, так і тренерів, і наскільки плідно вони працюють. Звичайно, враховуючи традиції дзюдо нашої області, нашого міста, в нас є перспективна молодь, підлітки, які при належній підготовці здатні стати призерами чемпіонатів України. Ну і якщо вони там будуть добре виступати, то і, звичайно, їх будуть включати у збірні команди України для участі в міжнародних стартах. На жаль, є така тенденція, скажімо так, ну це можливо не тільки в нашій області, в нашому місті, що обдаровані юні спортсмени переходять в інші області для того, щоб продовжити навчання в училищах фізичної культури, так, в спортінтернатах. На жаль, у нас цього нема, тільки, скажімо так, одні перспективи. І тому ми втрачаємо цю здібну молодь.